І ми маємо радість перебування разом в Ісусі Христі. І ми розрушаємо ці діла темряви, які зв'язують нас. І не буде, чуєте, темрява панувати над світлом ніколи. Но огорнути темрява може. Коли ти залізеш під ліжко, сядеш в свій тазик і там будеш світити. Кому ти світиш? Ліжкові? В тазику? Сидиш тихо, випучивши очі, і боїшся, що сатана прийде, і удар буде по тобі. Боїшся, я знаю, що боїшся. То я пропоную тобі, вилізай з тазика, вилізай з-під ліжка і починай світити людям. І розрушай діла темряви. Це для тебе вихід. Вихід на дорогу, яка називається Христос. Він це робив, і ми це будемо робити. По-іншому, не обманюйте себе, ідолопоклонники. Не обманюйте себе. Істина – це Слово Боже. А Слово Боже – це Ісус Христос. І якщо ви справді світло, розрушайте діла темряви. Хто не несе життя, хто не несе Христа, той несе смерть. Хто не несе служби Божої, яку ніс Ісус Христос, бо Він казав, я дивлюсь на Отця і роблю все, що Отець. Так чи ні? Ви пам'ятаєте таке слово? То дивіться на Христа і робіть, як Христос. Чому робите по-іншому? Це служба? Чия служба, якщо вона не така, як Ісуса Христа? Це служба ідолів. Це служба бісівська. І не бійтеся цього. Страшно слухати. Но якщо ви не освятитеся, ви будете завжди боятися. Ви будете завжди думати, що сказати. Ви не будете чути. Чому? Ви будете думати і не зможете сказати. Чому? Бо Дух Святий не буде через вас промовляти. І ваші слова завжди будуть ніби правда, ніби згідно Євангелії. Но чому вони безсилі? Тому що немає в них сили. Бо з темрявою ви зв'язані, з світом. Ви хочете догодити світу. Ви хочете що? Один одному воздавати хвалу і поклоніння.